Доброго дня! Раді вас бачити в нашому закладі. Готові зробити замовлення? Доброго дня! Так, можливо, ви могли б мені щось порадити? Так, в нашій кав'ярні дуже добре готують і латте, і капучино, і какао. Чому ви надаєте перевагу? Я люблю і латте, і какао. Мені без різниці. О, а тоді, можливо, спробуєте шокачино? Цікаво. А підкажіть, будь ласка, з чого воно складається? Шокачино в нашому закладі – це американо з молоком та какао. Дуже цікаво. Ви знаєте, я спробую. І ще, будь ласка, дайте тортик. Не знаю, можливо, наполеон чи тірамісу. В нас зараз є тільки тірамісу. Даю вам тоді шокачино та тірамісу. Маленький шокачино чи великий? Маленький, будь ласка. А як щодо молока? Вам дати звичайне чи, можливо, альтернативне? В нас є кокосове, мигдалеве та бананове. Давайте краще кокосове. Добре. До сплати буде 150 гривень. Бажаєте розрахуватися карткою чи готівкою? Картою, будь ласка. В нас також є QR-код. Ви можете розрахуватися картою за QR-кодом. Добре. Вам все сподобалось? Так, дуже. Тепер я ваш постійний відвідувач.